я як міський голова, а я це роблю свідомо. Хоча це не моя справа, але люди повинні бачити думку, тому що міський голова, він також трошечки є лідером громади, і люди повинні там розуміти, що у нього в голові, цього керівника. То коли я казав, що нам потрібно відрегулювати стосунки з Росією, то це я не казав, що це треба робити шляхом втрати Криму чи втрати частини там, Донецької, Луганської областей. Це не є якісь сепаратистські там були висловлювання, а що лунало, що сєпар там і так далі. Я є патріот України. Сьогодні Чернігів і Чернігівщина від цього економічно страждає. І я не бачу жодних причин для того, щоб ці стосунки, принаймні в частині того, щоб продати свій товар і отримати валютну виручку, не почати, ну скажімо, в якийсь спосіб врегульовувати. Будь-яка війна, вона повинна закінчуватися. І цей процес можна вирішувати 10 років, можна 5, можна 7. Там. От про що йде мова. Йде мова про те, що якщо б ми пришвидшили і знайшли шляхи вирішення проблеми, яка є, ця проблема є, не проблемою між не тільки виключно між Україною і Росією. Це також потрібно розуміти. Тому це не були сепаратистські ніякі висловлювання. Це було висловлювання керівника міста, яке втрачає сьогодні від того, що нема товарообміну. Сьогодні товарообмін пішов на західні кордони, західні міста, західні області. У нас тут є фактично апендикс, де ми втрачаємо робочі місця, ми втрачаємо бюджетні надходження і таке інше. То якщо з країною-агресором купить в неї це, ну, гріховна справа, я вважаю, бо ми підтримуємо економіку, то чого не можна продати, це я не розумію цього.